Найбільші держави світу знову і знову програють тим, кого вважають слабшими. Це траплялося сотні разів, і майже ніколи справа була не лише в зброї. Ми звикли думати, що перемагає той, у кого більше солдатів, більше техніки, більше ресурсів. Але історія показує зовсім інакшу картину. Сильні держави програють не тому, що стають слабкими. Вони програють тоді і тільки тоді, коли перестають розуміти, проти кого вони насправді воюють. У війнах на виснаження майже завжди перемагає той, хто може терпіти довше. І дуже часто цим виявляється не велика імперія, а маленька, бідніша, але набагато більш мотивованіша сила. Щоб зрозуміти, чому так відбувається, потрібно подивитися не на окремі війни, а на закономірність, яка повторюється століттями. Якщо подивитися на історію чесно, стає видно одну просту річ. Сильні держави дуже добре вміють вигравати короткі війни на короткі дистанції, але дуже часто програють довгі. У короткій війні працює техніка, працює економіка, працює технологічна перевага. Але в довгій війні починають працювати зовсім інші речі. Мотивація, готовність жити в гірших умовах, готовність воювати руками. І саме тут сильні держави починають програвати. Це не теорія, це повторюється знову і знову, у різні епохи, на різних континентах з різною зброєю. Але результат часто однаковий. Якщо подивитися на декілька великих історичних прикладів, стає видно чітку модель. Почнемо з 20-го століття. СРСР на момент початку війни в Афганістані був не просто сильною державою. Це була одна з двох систем, які визначали світову політику. Радянський Союз мав величезну армію, ядерну зброю, потужну оборонну промисловість і досвід ведення масштабних воєн. Це була держава, яка перемогла нацистську Німеччину, яка десятиліттями будувала сильну військову машину, здатну воювати проти найсильніших армій світу. У радянського керівництва було відчуття історичної сили, відчуття того, що ця система здатна витримати будь-який виклик. Армія, спецслужби, союзники, військова доктрина – все це створювало відчуття, що якщо держава приймає рішення про військову операцію, то результат, в принципі, закономірний, передбачуваний, і це просто питання декількох днів, можливо, тижнів. Коли СРСР заходив в Афганістан, це рішення не виглядало як початок довгої виснажливої війни. Це виглядало як контрольована операція, як втручання, яке стабілізує ситуацію, змінить баланс сил і дозволить швидко встановити контроль над політичною ситуацією в даній країні. І в цьому була перша велика помилка, яку робили дуже багато великих держав у різні історичні епохи. Вони дивилися на конфлікт як на військову задачу, а насправді це була соціальна, культурна і загалом цивілізаційна війна. Афганістан – це країна, яку неможливо зрозуміти тільки через карту або військову статистику. Це суспільство з дуже сильною локальною ідентичністю. Там історично слабка централізована влада. Там дуже сильні місцеві структури, племена, громади, локальні союзи. І для великої централізованої держави це одна з найскладніших форм конфлікту, бо велика держава звикла працювати через вертикаль управління, через накази, через контроль територій, через інститути влади. А в Афганістані влада часто існує локально, і якщо ти контролюєш столицю, це ще не означає, що ти контролюєш всю країну цілком. Є ще одна проблема, яку великі держави часто недооцінюють. Це є культурна дистанція. Коли армія воює на своїй території, вона воює серед людей, яких вона розуміє. Вона розуміє мову, поведінку, соціальні правила, релігію, структуру суспільства. Коли велика держава воює далеко від дому, вона часто воює в середовищі, яке вона не розуміє. І це створює постійний ризик стратегічних помилок. Є ще один дуже важливий фактор – психологія війни. Солдат великої держави часто воює тому, що це його служба, його обов'язок, його наказ, його контракт із державою. Людина, яка воює за свій дім, воює тому, що у неї немає іншого варіанту. В неї або вибір померти, або
вижити і зберегти свою країну, свою землю. І ця різниця дуже сильно впливає на витривалість у довгій повномасштабній війні. Велика держава майже завжди заходить у війну з логікою швидкого результату. Є план операції, є очікування стабілізації ситуації, є політичні цілі, які потрібно досягти за відносно короткий час. Але коли війна затягується, починає працювати зовсім інша логіка. Починає працювати економіка війни, починає працювати втома суспільства, починає працювати внутрішня політика. Кожен рік війни – це гроші, це втрати, це напруга, це питання від суспільства, навіщо взагалі це все нам потрібно. А для слабшої сторони час просто працює навпаки. Вони адаптуються, вони створюють нові форми організації, вони перебудовують економіку під війну, вони звикають жити в умовах конфлікту. І поступово різниця між сильною і слабшою стороною починає зменшуватися. Є ще одна важлива річ, яку показує історія Афганістану. Велика держава часто хоче контролювати територію, а слабша сторона хоче контролювати час. І дуже часто контроль часу виявляється важливішим фактором за контроль якоїсь певної території. І в якийсь момент сильна держава починає воювати не тільки з противником, вона починає воювати з власною системою, з власною економікою, з власною політикою, з власною втомою. І тоді настає найнебезпечніший момент, коли держава ще має ресурси, ще має армію, ще має силу, але вже не має чіткої відповіді на питання, як виграти цю війну. І тоді починається пошук виходу, не перемоги, а виходу. І саме так дуже часто закінчуються війни сильних держав проти слабших противників. Не одним великим боєм, а роками виснаження, маленькими втратами, втратою сенсу війни. І найважливіше, Афганістан не був винятком. Це модель, яка повторювалася багато разів у світовій історії. Якщо подивитися на інші війни ХХ століття, стає видно, що це не випадковість, це досить часто є закономірністю. Один із найяскравіших прикладів – це війна у В'єтнамі. Мене звати Назар, ви зараз перебуваєте на каналі Контури історії. Якщо ще не підписані на мій канал, підпишіться і поставте вподобайку даному відео. Далі найцікавіше. Якщо Афганістан показує, як сильна держава може загрузнути у складній території, то В'єтнам показує ще одну важливу річ. Сильна держава може програти навіть тоді, коли вона має повну технологічну перевагу. США на момент війни у В'єтнамі були найсильнішою економікою світу, найсильнішою військовою державою, країною з найсучаснішою технікою, авіацією, флотом і системами розвідки. Це була держава, яка могла вести війну на іншому кінці світу і при цьому залишатися економічно стабільною. Проти них стояла країна, яка десятиліттями жила у війнах. Спочатку проти Японії, тоді проти Франції, тепер проти США. І на перший погляд це виглядало як конфлікт із вже наперед передбачуваним результатом. Але знову історія пішла за іншим сценарієм. Є одна ключова річ, яка відрізняла В'єтнам від класичних воєн між державами. Це була не просто війна армії, це була війна ідеї, війна ідентичності, війна за майбутнє країни. Для США це була частина глобальної стратегії, частина протистояння систем, частина холодної війни. Для багатьох в'єтнамців це була війна за свою землю, свою державу, свою власну незалежність. І ця різниця у сприйнятті війни дуже сильно впливає на її хід. Є ще одна важлива різниця. Великі держави часто планують війну як серію операцій. Є цілі, є фази, є очікування результатів. А слабша сторона часто планує війну як процес, який може тривати скільки потрібно для виживання країни. У В'єтнамі це проявилося максимально чітко. США робили ставку на технологічну перевагу, на авіацію, на артилерію, на мобільність, на можливість швидко перекидати війська і контролювати великі за площею території.
А в'єтнамська сторона робила ставку зовсім на інше: на витривалість, на знання місцевості, на підтримку власного населення, на готовність воювати руками. Є ще один важливий фактор – війна серед населення. У класичній війні фронт більш-менш є зрозумілим, є лінія зіткнення, є тил, є логістика. У В'єтнамі війна часто відбувалася серед цивільного населення, і це створювало для сильної держави дуже складну ситуацію. Бо кожна помилка – це втрата підтримки, кожна жорстка операція – це нові люди, які стають проти тебе. Є ще один психологічний фактор. Солдат сильної держави часто має горизонт війни. Він знає, що через рік або два він повернеться додому. Людина, яка воює за свою власну країну, часто не має такого горизонту. Вона воює стільки, скільки потрібно, і ця різниця дуже сильно впливає на витривалість у довгій війні. Час у В'єтнамі працював дуже цікаво. Для США кожен рік війни означав більше втрат, більше політичного тиску, більше протестів всередині країни. Війна переставала бути тільки військовою проблемою, вона ставала політичною і соціальною проблемою. А для в'єтнамців сторони час означав зовсім інше. Кожен рік війни означав більше досвіду, краще розуміння противника, краще використання місцевості, більшу адаптацію до технологічної переваги США. І в якийсь певний момент виникає класична ситуація для таких конфліктів. Сильна держава починає розуміти, що вона може вигравати бої, може контролювати території, може завдавати великих втрат противнику, але при цьому вона не бачить, як закінчити війну перемогою. І тоді війна починає змінюватися. Вона стає війною витривалості, війною часу, війною політичної волі. І саме в таких війнах сильні держави дуже часто починають програвати. Не тому, що вони стають слабкими, а тому, що вони починають воювати проти умов, у яких їхня сила перестає бути головним фактором. В'єтнам став одним із найяскравіших прикладів того, що технологічна перевага не гарантує перемогу. Це не є якась певна одразу константа чи закономірність. Бо війна – це не тільки техніка, це люди, це суспільство, це час. Це сенс війни для тих, хто в ній живе. І якщо подивитися на історію трошечки ширше, стає видно, що Афганістан і В'єтнам – це не винятки, це частина великої закономірності, і ця закономірність проявляється ще в античні часи. Наприклад, у конфліктах Римської імперії з племенами, які не мали ні технологій, ні ресурсів тогочасного Риму. Якщо Афганістан і В'єтнам показують сучасну версію цієї закономірності, то Рим показує її у фундаментальному, майже базовому вигляді. Римська імперія була однією з найефективніших військових систем в історії людства. Це була не просто армія, це була військово-державна машина, яка могла завойовувати території, утримувати їх, інтегрувати їх у свою власну систему, створюючи власне імперію, і перетворювати їх на частину свого масштабу. Римська армія була дисциплінованою, добре організованою, технологічно розвиненою для свого часу. Вона будувала дороги, фортеці, табори, вона могла швидко перекидати війська на великій відстані. Вона могла воювати роками, десятками, навіть інколи і сотнями років. І довгий час це працювало ідеально, майже як швейцарський годинник. Рим перемагав організовані держави, перемагав великі армії, перемагав коаліції ворогів. І це створювало відчуття, що Рим – система, яка не може просто програти. Але з часом Рим почав все частіше стикатися не з державами, а з народами, з племенами, з силами, які не грали за правилами класичної війни. Римська військова система була створена для контролю території і знищення організованих армій. Вона була менш ефективною проти мобільних противників, які не мали єдиного центру управління. Коли Рим перемагав армію держави, війна часто закінчувалась. Коли Рим перемагав одне плем'я, це не означало, що війна закінчилася. Замість однієї великої війни Рим отримував десятки локальних конфліктів, які
тривали роками і які були дуже великою головною біллю для тогочасного Риму. Є ще один фактор – масштаб імперії. Чим більшим ставав Рим, тим більше ресурсів потрібно було для його утримання. Більше армій, більше гарнізонів, більше доріг, більше логістики, більше адміністрації. І в якийсь певний момент сама система стає дуже важкою. Велика імперія виглядає сильною, але вона стає дуже повільною. А її противники часто стають куди мобільнішими і куди швидшими. Є ще один важливий момент – зміна мотивації. На ранніх етапах Рим воював за виживання і для розширення. Але коли імперія стає величезною, війна часто перестає бути питанням виживання. Вона стає питанням контролю, а це вже зовсім інакша психологія війни. Є ще один фактор – залежність від периферії. Коли імперія маленька, вона тримається на своєму одному єдиному центрі. Коли імперія велика, вона залежить від периферії, від провінцій, від союзників, від зовнішніх ресурсів. І якщо периферія починає слабшати, слабшає автоматично і вся система. Додатковий фактор – це зміна структури армії. З часом Рим все більше покладався на війська з провінцій, на союзників, на найманців, які воюють і вбивають за гроші. І це змінювало характер армії, вона залишалася сильною, але вона вже не була тією армією, яка створила Римську імперію. І тоді починає працювати дуже знайома і вже закономірна для нас з вами модель. Імперія виглядає сильною, має ресурси, має армію, має території, але вона вже не контролює процес, який з нею відбувається. Вона реагує і не визнає правила гри, які вже дуже швидко змінюються. І тоді починає повільне виснаження. Не одна катастрофа, не одна поразка, а десятки маленьких ударів економічних, військових, політичних, соціальних. І це ще одна важлива річ, яку показує Рим. Імперії рідко падають миттєво, вони довго залишаються сильними зовні, але слабшають всередині. І коли з'являється серйозна криза, система вже не може швидко до неї адаптуватися. І саме тому Рим – ідеальний приклад для цієї теми. Бо він показує, сила не зникає миттєво, вона поступово перестає працювати. І якщо подивитися на всю історію від Риму до сучасних воєн, стає видно одну й ту саму модель. Сильні держави програють не тоді, коли стають слабкими. Вони програють тоді, коли їхня сила і їхня система перестає відповідати тогочасній реальності, в якій вони перебувають. І тепер можна побачити головну закономірність. Неважливо, Рим, 20 століття чи сучасний світ, модель одна і єдина. Якщо подивитися на всю історію від Риму до 20 століття і до сучасності, стає видно одну дуже просту, але неприємну закономірність. Сильні держави програють не тоді, коли вони стають слабкими. Вони програють тоді, коли їхня сила перестає відповідати реальності. Коли вони продовжують воювати так, як перемагали раніше. Коли вони не помічають, що світ навколо вже змінився. Коли вони перестають розуміти, проти кого вони насправді воюють. Війни виграє не тільки сила, війни виграє витривалість. Війни виграє адаптація, війни виграє розуміння того, що відбувається насправді. І історія знову і знову показує одну і ту саму річ. Великі держави дуже добре вміють вигравати швидкі війни, але дуже часто програють довгі війни. Бо довга війна – це не тільки зброя, це економіка, це суспільство, це політика, це час. І, можливо, найнебезпечніший момент для будь-якої сильної держави – це момент, коли вона впевнена, що не може програти, бо саме в цей момент вона найменш готова до змін. Історія не повторюється буквально, але вона дуже часто повторює різні і одні ті самі моделі поведінки. І кожне нове покоління впевнене, що з ними цього просто не відбудеться. Якщо це відео було для вас цікавим, підтримайте канал лайком і підпискою. Це допомагає відео показуватися іншим людям, які також цікавляться історією. Окремо хочу сказати одну ще наостанок важливу річ. Такі відео – це
дуже затратно по власне самому часу на підготовку, дослідження, монтаж і запис. І якщо ви власне хочете підтримати мене як автора, розвиток даного каналу, ви можете зробити донат. Навіть невелика підтримка реально допомагає робити більше таких відео. Посилання на донати будуть в описі під цим відео, і також тут в лівому та правому верхніх кутах у вас будуть QR-коди, за якими також можна власне підтримати український контент, українську історію, її масштаб, розвиток і, скажімо так, додатково долучитися до створення всіх подальших і наступних відео на цьому каналі. І окремо хочу подякувати людям, які вже підтримують канал. Дякую Покусай.О за донат на Приватбанк. На жаль, там тільки відображаються ініціали, тому не знаю, чоловік чи жінка, але дякую вам. І також в нас був донат на Монобанку, це від нашого вже постійного донатора. Ви озвучили те, про що я думав, але не міг висловитися правильними словами. Дякую. Дякую вам за підтримку, дякую за регулярні донати і дякую всім, хто долучається до цієї спільної справи. Ваша підтримка реально допомагає каналу розвиватися, масштабуватися і випускати все нові і нові випуски. І пам'ятайте, в історії перемагають не завжди найсильніші. Перемагають ті, хто довше витримує. Побачимось з вами у наступних відео.